Oh, mate, I can't see a thing. What's going on here? Roll, action. Hello. I'm almost taller than you. Oh, don't tell me that. I am. Where are you? Це було майже рідне українське слово. Так багато наших тут було замовлено. Сьогодні неначе повторяється історія, як в Україні. Завмирають село, заміняють наші села. Тут було, може, до 70-80 хат. Сьогодні я не знаю, чи не знаю. Слава Богу, кажу, що
Але дуже важне, нема тут багато мешканців, але серце далеко околиця, далі ще навіть за тим старечим домом, люди приїжджають молитися. Донедавна ми мали одну пані, що щойно померла, щодня їхала автобусом до цієї церкви молитися. Так що церква не є хороша. Завдяки тої ревності наших вірних побудували цю церкву. Вже буде другий, який лишається їм на пам'ять, на згадку, щоб вони були тими добрими, примірними християнами, які, як в наших рідних землях в Україні, кожне село і місто має свій хрести. Головно перед містом, перед селом, на місці, щоб люди, які приїжджають до тої опалиці, пам'ятали, що це лише ясне місце, щоб вони жили по Божому Богу. Вітаємо з вашої радісної нагоди, що ви є між нами, що ви є тут і разом з нами будете молитися за нашу церкву, за наш народ. І саме ось посвятити цей хрест, який довгі роки буде згадки про ваш помоч, ваші здоров'я. Але багато з містами і просимо прийняти цей хрест, поблагословити наших вірних, закликаю до ваших щедрих молитв за щедре Боже благословення над своєю парафією і над її вірою. Благословіть себе. Вітаємо від вас в ім'я Церковної парафіальної ради Ардеер Богородиці. Вітаємо вас і нашу парафію. Бажаємо щасливого і доброго здоров'я в Австралії, проходу, проводу і бажаємо благословення від вас. Stefan, move back. Don't go on the cover. No, we've seen you for video. Дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Всіми народами, нехай прославляють ім'я Твоє велике, Бога страшне і святе є. І чесня я доїх правду, неправдим правду, установив суді правду Якова. Вознесіте Господа Бога нашого, і поклоняйтеся підніжній Його, бо Він святий. Ой, сей і народ серед священників Богові, призвали вони Господа, і Він вислухав їх. Постовки і гарному Він помив доми, вони додержували заповідки Його і заповідки. Боже, ти милостивий людям них, і відплачував всі діла свій. Вознесіте Господа Бога нашого, і поклоняйтеся на горі святі Його, а святи Господа Бога. Отцю і Сину і Святому Духові, нині, Боже, час і на віки вічні, амінь. Аллилуйя.